Анастасія Худякова вимушено переселенка з Харкова, виїхала з міста на 10-й день війни. Зараз вже кілька днів дівчина малює мурал на одній з центральних вулиць Виноградова. Ідея з'явилася конкретно этого изображения случайно. Я просто делала иллюстрации для себя, просто рисовала что-то. А потом, когда гуляла по городу у вас, увидела эту стену, которая просто сюда, ну, нужно было что-то сделать подобное. Она очень в людном, видном месте. И хотелось какой-то такой сделать вам цветной яркий акцент, который будет заряжать людей на позитив. Малює дівчина майже зранку до вечора. Вже за кілька днів тут з'явиться зображення із дівчиною, яка тримає в руках Україну. Цей малюнок символізує свободу, світле майбутнє і єдність нашої держави. Коли приїхала, я поняла, що потрібно зробити якусь таку патріотичну роботу для того, щоб как-то отблагодарить город, который очень сильно гостеприимно нас прийняв. Всі люди дуже добрі к нам. И я начала искать знакомых, которые бы могли бы мне помочь с моей идеей. Познакомилась с Михаилом Романом, который помог договориться с міською радою і організувати, собственно говоря, мою ідею, її реалізувати і зробити мурал. Цей добрий образ на стіні нагадуватиме про єдність. Дівчина приїхала зі Сходу і робить мурал на заході України. Ось це наше єднання, каже Анастасія. Творіння дівчини прикрашають вже чимало споруд по цілій Україні. В Харкові около 10. Есть большие, есть более мелкие какие-то работы. Также я делала мурал в Кропивницком и в Солидаре, это Донецкая область. Я благодарна людям за их поддержку, потому что ну, почти каждый, кто проходит мимо, мне что-то говорит, и говорит что-то приятное, что мне очень, ну, конечно, оно мотивирует, оно дает какие-то силы работать, чтобы сделать еще лучше. Створення муралу – надзвичайно кропіткий процес. Очистка та підготовка стін, малювання ескізу, ну і нанесення перших штрихів. Через знайомих дізналися, що у нас проживає така майстриня, така художниця, яка, до речі, сама запропонувала зробити такий подарунок, як знак вдячності для нашого міста, для городян, запропонувала зробити мурал. Цю ідею ми підхватили і колеги, і депутати з групи, підхватила місцева влада, ми її радо підтримали і бачимо зараз вже результат. Тобто, я думаю, в найближчий час вона завершить цей подарунок для міста, він дійсно стане тою візитівкою, про яку вона говорила. Уже за кілька днів Закарпаття матиме ще одну туристичну родзинку. Знаходитися вона буде у самому серці Виноградова.